Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 жовтня. Сьогодні у випуску. Змінився склад виконкому і збільшилась кількість позафракційних депутатів міськради. Сумчани б'ють рекорди у сплаті податків. До зведеного бюджету України влили більше мільярда гривень. Майбутні лікарі показали шкільним вчителям засади першої медичної допомоги. Будівництво на вулиці Інтернаціоналістів стало головною темою сесії міськради. Крім того, змінився склад виконкому і збільшилась кількість позафракційних депутатів. Внесли зміни народні обранці і до міського бюджету. Сесія розпочинається із повідомлення. Замість Олександра Харуженка, що склав свої депутатські повноваження, від рідного міста в Раду потрапляє Сергій Ховзун. Тим часом Валентин Костюк та Ігор Бабенко виходять зі складу депутатської групи «Розвиток України» і стають позафракційними. Далі депутатські запити. Анатолій Жук просить колег звернутися до прокурора з проханням розібратися у питанні використання земель обласного центру Сумським районом. Вказані дії Сумської райдержадміністрації звели на нівець розбудову міста Суми в напрямку аеропорту. Відповідно до затвердженої містобудівної документації роздано проєктну територію багатоквартирної та громадської забудови. Та взагалі не було враховано містобудівної документації міста Суми. Прошу провести перевірку стосовно надання Сумської держадміністрації вказаних земельних ділянок, що знаходяться в межах міста Суми. Тобто це Дендропарк та район перехрестя вулиць Герасима Кондратєва та нашого проспекту Козацького. Поза чергою депутати розглядають питання недобудови по вулиці Інтернаціоналістів. Сумчани, що інвестували кошти у будівництво компанії «Номак», просять депутатів проголосувати за проєкт рішення щодо розриву договору оренди з Держфондом сприяння молодіжному будівництву. Будинок по вулиці Інтернаціоналістів 35В вже будується з 2008 року і збудовано лише 4 поверхи, а вже останні 4 роки, 2 роки взагалі ніяких движеній на будівельному майданчику немає. Категорично проти цього мешканці сусіднього будинку. Наш будинок добудовано. І зараз стоїть питання підключення до мереж. Всі випробування були проведені. Зараз будинок стоїть набраний з водою, тобто нас повинні підключити. Розірвання договору оренди потягне за собою розірвання договору між фондом та забудовником. Тривалі суперечки між депутатами ні до чого не призвели. Міський голова ставить питання щодо розірвання договору на голосування. Воно не набирає необхідної кількості голосів. Шановні, я вам гарантую, що в листопаді місяці це питання буде винесено на сесію. Я вам серйозно, я вам гарантую, але отак більш виносити, що 50 на 50, чи за вас, ну так неможливо. Наступне питання – зміни до складу виконкому. Заява пана Казбана, будь ласка, я зачитаю. У зв'язку з обставинами, що склалися після мого голосування щодо підвищення тарифів на проїзд в міському транспорті, від окремих громадських активістів звучать вимоги моєї відставки в формі погроз та інших моральних переслідувань. Прошу звільнити мене від обов'язків члена міського виконкому. Очільник міста пропонує ввести до складу виконкому головного міліціонера Сум Сергія Лук'яненка. Депутати кандидатуру підтримують. Я маю тверду надію на плідну співпрацю з органами місцевого самоврядування. Хочу ще нагадати, що найважливішим завданням на сьогоднішній день – це є забезпечення цілісності нашої держави, недопущення дестабілізації оперативної обстановки, захист громадян від злочинних посягань та забезпечення громадського порядку. Після годинної перерви депутати знову збираються у сесійній залі і голосують за ще одне важливе питання – внесення змін до міського бюджету. Вони пов'язані з перерозподілем всередині структурних підрозділів і по галузям, але в основному це близько мільйона, які передбачаються для АТО, це СБУ, батальйону і міліції. Тому що це важлива річ, і дуже важлива річ, і з вільного залишку ми 8,5 мільйонів відправляємо до резервного фонду. Обранці голосують решту питань порядку денного. З-поміж змін до міських програм підтримують надання міськводоканалу приміщення під сервісний центр по вулиці Харківській. Розглянути усе не встигають, тому зберуться наступного тижня. Дмитро Сімененко, Сергій Матенко, АТВ.
Відзнаку за заслуги перед містом третього ступеня сьогодні отримав спортсмен Микола Пидоренко. Нагороду вручив міський голова. За високі досягнення у спорті, прославлення та підвищення престижу міста Суми урочистою відзнакою міської ради нагороджено Миколу Пидоренка, майстра спорту України з армреслінгу, срібного призера чемпіонату світу. За підготовку чемпіона грамоту міського голови отримав його тренер, майстер спорту України міжнародного класу Євген Літовцев. Сумчани б'ють рекорди у сплаті податків. За поточний рік до зведеного бюджету України влили більше мільярда гривень. Зросли внески і за іншими показниками. Таким числам податківці радіють і дякують платникам за свідомість та відповідальність. Непрості економічні умови не завадили сумчанам і податківцям згуртуватися та виконати фінансовий обов'язок перед країною. За оперативною інформацією до зведеного бюджету України сумчанами сплачено 1 мільярд 27 мільйонів гривень податків і платежів. До державного бюджету 431 мільйон гривень, в тому числі в розрізі найбільш вагомих податків. Це податок на додану вартість 239 мільйонів, податок на прибуток 138 мільйонів, акцизний податок 11 мільйонів. Із серпня поточного року українці офіційно сплачують ще й військовий збір. І тут сумчанам вдалося назбирати більше 10 мільйонів. Місцевий гаманець завдяки платникам збагатів на півмільярда. Особливо податківці відзначають малі та середні підприємства, які відчутно перевищують показники минулого року. Одним із містків порозуміння між податківцями та платниками є електронна звітність. Ми видаємо для платників безкоштовно дані ключі, скориставшись якими вони можуть спілкуватися з нами онлайн. Тобто за допомогою комп'ютера, інтернету і нашого сертифікованого ключа вони можуть здавати звітність, отримувати інформацію, отримувати довідки. Така система досить популярна, втім поки що її надають за бажанням. А вже з нового року електронні ключі стануть обов'язковими для кожного платника податків. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Чим і як допомагають інвалідам, пенсіонерам, ветеранам, учасникам бойових дій, відзвітували в обласному департаменті соціального захисту населення. Цього року до соціально незахищених верств населення, говорять фахівці, додалися біженці зі Сходу та Криму. На що вони можуть розраховувати? Далі в сюжеті. Понад 300 тисяч осіб, які мають право на пільги, нині проживають в нашому регіоні. Принаймні, саме стільки зареєстровано в єдиному державному реєстрі. Для допомоги їм з державної казни виділено майже 115 мільйонів гривень. При розподілі коштів, говорять в департаменті соцзахисту, враховують потреби кожного. Для тих ветеранів війни, які не мали бажання здійснити або скористатися правом санаторно-курортного лікування, було забезпечено виплату компенсації за невикористання санаторно-курортну путівку, і таких бажаючих було майже 500 чоловік в області. Поза увагою не залишаються і ті, хто постраждав від аварії на Чорнобильській АЕС. За 9 місяців їм на виплату соцгарантій та інших компенсацій виділено 16 мільйонів гривень. Також обласний бюджет відшкодував вартість пільгових рецептів. Надійшла допомога і афганцям. З 1 квітня був збільшений розмір виплати інвалідам першої групи з числа воїнів-інтернаціоналістів, а також сім'ям загиблих учасників бойових дій на територіях інших держав. Щомісячна виплата за рахунок коштів обласного бюджету таким сім'ям і таким особам складає на сьогоднішній день 500 гривень. Це серйозна підтримка обласного бюджету для таких сімей. В області безперебійно функціонують 13 будинків-інтернатів, які максимально заповнені. Втім, черг там не існує. У допомозі стають і підсобні господарства. Цьогоріч за їх рахунок інваліди, пенсіонери та діти-інваліди на 50% забезпечені м'ясом, а молоком – понад 100%. Хлібосольно Сумщина зустрічає біженців з окупованих територій, таких у нас вже 8 тисяч. До речі, лише третина з них зареєструвалась. Для них передбачається адресна допомога, яка становить майже 900 гривень для непрацездатних осіб і менше 500 гривень для працездатних. Втім, в механізмі нарахування існують нюанси. Але не більше, ніж 2400 гривень на сім'ю. Однак, якщо працездатна особа протягом 2 місяців не працевлаштувалася,
то допомога на 2 місяці зменшується на 50% для цієї особи, а на наступні 2 місяці припиняється. Сама адресна грошова допомога переселенцям виплачується 6 місяців. І в подальшому нового призначення не передбачається. Додає, щоб переселенці мали змогу отримати бодай якусь допомогу, конче необхідно зареєструватися. Якщо громадяни бажають зареєструватися в реєстрі як переселенці, запрошую всіх до органів соціального захисту населення за місцем фактичного проживання. Для цього необхідно мати з собою паспорт, свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження дітей, довідку про ідентифікаційний код, зареєструватися, а потім у іншого спеціаліста подати заяву на призначення допомоги для того, щоб якось матеріально підтримати себе в перші місяці, коли ви переїхали. Ніна Поустовська, Сергій Матенко, АТВ. Студенти навчають шкільних вчителів. Майбутні лікарі показали педагогам засади першої медичної допомоги. В умовах неоголошеної війни вміння зупинити кровотечу або зробити непрямий масаж серця – цінне, як ніколи. Студенти та викладачі Лебединського медучилища навчають вчителів місцевих шкіл надавати першу долікарську допомогу при гострій серцевій недостатності, клінічній смерті, при травмах, переломах та кровотечах. Не можна накладати жлуб на передпліччя і не можна накладати жлуб на гомілку, де б рано не було. Перше правило. Чому? Тому що крупні судини проходять між двома кістками. І притиснути їх там неможливо. Друге правило – жлуб завжди накладається вище рани. Вчителі-добровольці хвилюються, але стараються поєднати практику з теорією. Я думаю, в наш час це важливо дуже. Все може трапитися. Тим більше це може знадобитися в повсякденному житті. Все може бути. Дітям надати першу допомогу потрібно вміти. Студенти поблажливі до своїх учнів, мовчки терплять не надто вправні рухи волонтерів, підбадьорюють. Серед майбутніх медиків – Анжеліка. Їй ще не доводилось комусь рятувати життя, але переконує – у разі необхідності готова. Звичайно, практика в нас була, ну, але там загалом ін'єкції і таке, а щоб не відкладні, так і стане ще не було. Чому вибрали собі таку професію? Ну, для того, я думаю, щоб допомагати людям. Ну, мабуть, це позив душі такий був. Будова тіла людини вже давно вивчена, тому методи зупинки кровотечі старі. А ось вимоги до перших реанімаційних дій змінились. Реанімація у нас іде по-новому, по європейським стандартам, згідно рекомендацій Європейської ради реаніматологів. 30 натискань ми виконуємо, 2 вдиха, як раніше у нас було 4 до 1. І вперше ми дихали, вдували в ротову порожнину, тобто виконували штучну вентиляцію легень, а зараз йде пріоритет на непрямий масаж серця, тобто реанімація без вентиляції. Подібні навчання волонтерів вже пройшли у 6-й Охтирці, незабаром відбудеться у Сумах. За цією програмою необхідні знання мають отримати близько 500 шкільних вчителів області. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. Мистецтво, що не вмирає. Видатного сумського художника Дмитра Чуднова немає серед живих уже 2 роки. Втім, його картини продовжують жити і радувати сумчан. Знайомі і маловідомі етюди митця, які зберігає вдома дружина, об'єднали у виставку пам'яті художника. На відкритті експозиції була і наша знімальна група. Він прожив 85 років. За своє життя створив сотні картин. І хоч пройшов війну та голод, малював здебільшого пейзажі та портрети. Весь творчий спадок, який залишив по собі митець, зберігає вдома дружина. Етюди на швидку руч, що не встигли стати картинами, презентували на виставці. То, що тут ви бачите, це те, що було написано во время наших з ним путешествий. Ми кожне літо куди-то уїжджали. Искали такие места, где связаны с творчеством каких-нибудь писателей, композиторов, художников. Вот ездили по пушкинским местам. На презентацію картин талановитого дідуся прямісінько з потягу потрапила Ася. І хоч вдома в Росії милується картинами Дмитра Омеляновича щодня, пропустити презентацію його робіт не змогла. Я росла, глядя на его картины, а возможно, это даже развивало мое эстетическое восприятие, мой художественный вкус.
Он рисовал мои портреты, и один из этих портретов висит у меня в Нижнем Новгороде дома в России. Він малював те, що бачив, рідко вдома. Більшість його робіт народилися в подорожах. Серед краєвидів та портретів особливе місце посідає церковна тематика. Дуже реалістично, да? Тобто то, що відрізняє художників, наверное, про, ну, того времени, рождених тогда. І то, що радує, і неке таке сожаління є, да, то, що зараз отношення України і Росії, багато російських пейзажів, да, то есть, как бы, і це как бы давало розширення такого простору. Дмитро Чуднов був на диво скромним художником. За все життя мав кілька виставок. Тим не менш, його творчість добре знають експерти. Этот автор очень тонко чувствовал, глубоко передавал и очень трогательно отображал природу. И говоря словами русского поэта, что действительно он древесного листа говор понимал и слышал трав прозябания, как говорил Боротынский, безусловно. И несмотря на маленький, может быть, подготовительного характера работы, этюдные работы, но в них отображается, виден масштаб, видна глубина. На виставці, яка проходить вже без Дмитра Чуднова, зібралися рідні, незнайомі і знайомі люди. У пам'яті найближчих він залишився щасливим. А все, що він писав, це було як би плодом його удовольствия, його щастя. Він так і считав, говорив, що я щасливий чоловік. Побачити етюди щасливого художника на власні очі можна в муніципальній галереї до 16 листопада. Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Ніни Стоян. Залишайтесь на АТВ.